Їхати у переповненій маршрутці або довго чекати на тролейбус – перед таким вибором щоранку опиняється житомирянка Каріна Тупчій. Приходиться лізти в маршрутку, забиватися, яка битком набита, так як тролейбус чекати, ну, просто нет фізичного времени. Тобто вибираєш, либо опаздываєш на роботу, да, либо как бы, уже приходиться їхати таким от транспортом, не совсем как бы комфортним, і їдеш фактично, не знаю, на одній ноге упираєшся в стекло. Ввечері з громадським транспортом ситуація не краще, нарікає Каріна, бо автобусів і тролейбусів на маршрутах вкрай мало. Чаще всього просто приходиться викликати таксі, так як маршрутка одна в полчаса, несмотря там на графік, і там написано «последній маршрут там, в 9.40, 10.40», ну, як такових нет. Просто либо ти садишся, вам кажуть, ой, а ми там вже на заправку, ми вже в гараж, извините, до свидання. Ну, а тролейбус в полдесятого – це, не знаю, призрак. И также, мне кажется, если городская власть хотя бы на недельку, да, пересядет из своих автомобилей и попробует добираться на работу общественным транспортом, я думаю, тогда они более глубоко поймут серьезность проблемы транспорта в нашем городе. Потому что, ну, судить о том, как люди добираются троллейбусами, маршрутками, при этом ездя на машине, достаточно тяжело. Щоденно у години пік на вулиці Житомира виїжджає 90 тролейбусів, 12 трамваїв і 220 міських маршруток. Поглянемо на нову мережу міських автобусних маршрутів, які у травні затвердив виконавчий комітет Житомирської міської ради. Практично усі маршрутки курсують центральними вулицями міста і дублюють маршрути електротранспорту. Додатково автобусні маршрути працюють у районах, не покритих електротранспортом, і їх протяжність більша. Найдовший автобусний маршрут сягає майже 20 кілометрів. Це на 5 кілометрів більше, ніж протяжність найдовшого тролейбусного маршруту «Трійки». Крім того, більшість пасажирів електротранспорту – це пенсіонери та пільговики, перевезення яких мала б компенсувати держава. Втім, у ТТУ кажуть, за перевезення пільговиків отримують менше половини необхідної суми. Ну от, беремо статистику. Да? Зараз коефіцієнт 1,72. На 100 платних пасажирів – 172 безплатних. Чи може будь-який бізнес, який би він там не був, правильний, неправильний, в таких умовах бути прибутковим? Субвенція 17,5 мільйонів, по нашим розрахункам нам потрібно додатково 39 мільйонів. Маючи перевагу над електротранспортом, приватні маршрутки часто перемагають у боротьбі за пасажира ще й за швидкістю. Не потрібно виривати пасажира з-під носа у тролейбуса, який під'їжджає до зупинки. У нас дуже часто буває, коли маршрутка під'їжджає до зупинки, опереджає наш тролейбус, підрізає йому і створює небезпечну ситуацію на лінії біля зупинки. Керівники міста не раз заявляли, що розуміють проблеми громадського транспорту Житомира, єдине вирішення яких – це транспортна реформа. Щоб оновити рухомий склад житомирського ТТУ, у Литві і Чехії купили 31 тролейбус, які раніше були в використанні. А також взялися проводити капітальний ремонт старих несправних тролейбусів і трамваїв. Цьому вагону вже більше 30 років. Майстри переконують, після ремонту він буде як новенький. Ну, якщо привезти нам ремонт, обійдеться порядка 350 тисяч, то приобрести новий такий вагон, це буде около 10 мільйонів. Тим більше, що після проведення ремонту він буде далі працювати, чи на протягом, може, навіть 10 років. У серпні в Житомирі анонсували зміни в схемах руху громадського транспорту. Автобусні маршрути, які курсували вулицею Київської, перевели на вулицю Котовського. За тиждень до нововведення заступник міського голови Євгеній Демчик повідомив про це перевізників. Тим, хто не погодиться на зміни, пригрозив розірванням договорів. Ми відтягуємо те, що не можна відтягувати. Рішення виконкома і новий конкурс, і нові паспорта маршрутів, нові договори по второстепенним вулицям. Сьогодні, по суті, ви нарушаєте умови договору. Але це все зв'язано з тим, що от до кінця от в області ми хотіли просто зрозуміти, доорганізувати ці процеси. От зараз ми говоримо 15 число, нам все для цього є. Ми говоримо о чому? О тому, що якщо не будуть підписані зміни, ваші дії. Будемо розривати договор. На основі. Ну, знайдемо основання. 15 серпня більшість маршруток перейшли на вулицю Котовського, і вже за 5 днів у ТТУ відчули різницю. Їх виручка зросла майже на 20%. Звичайно, це було відчутно. Тільки дві зупинки, два прольоти, які, по яким певний там 5 днів було, що не їздили, да? Ми за ці 5 днів додатково зібрали 88 тисяч. Це багато про що говорить. А якщо це працювати в такому постійному режимі, я думаю, що це дасть додаткові кошти, які
не потрібно буде брати там з бюджету міста, області і так далі. Втім, через 5 днів реформа закінчилася. Тодішня очільниця міської ради Любов Цимбалюк заявила, що це був експеримент. Хочу сказати вам, що був проведений експеримент, спробували перевести маршрутки, спробували забезпечити житомирян нашим електротранспортом. Кінцеве рішення буде прийнято днями і ми будемо далі працювати. Робоча група виконкому вирішила, що зміни були передчасними і питання потребує комплексного підходу. Це нововведення провалилося, бо перевізники приміських маршрутів, які курсують Київською, не перейшли на вулицю Котовського, і міська влада не змогла на них вплинути. Там ситуація сложилась такова, що на той момент область не могла обезпечити, скажімо так, возврат. То, що повернулися обласні перевозчики, наші перевозчики городські поставили перед нами умови. До тих пор, поки область не будет соблюдать согласно договору, мы вынуждены ездить, потому что пассажира нету, мы потеряли убытки. Ну, на какой-то момент, скажем так, у нас мы не смогли с областью договориться, и перевозчики вернулись. Но сегодня они все ездят с нарушениями, сегодня уже Укртрансінспекція составляет эти акты. У Житомирі працює 23 міських автобусних маршрути, які належать 16 перевізникам. Чверть усіх графіків належить приватному підприємству «Шеріф». На початку 2012 року це підприємство було на 4-му місці за кількістю графіків. Щоправда, і перевізників було вдвічі більше, ніж зараз. Директор підприємства каже, реформа провалилася не тільки через приміські маршрутки, але й тому, що пасажирам не пояснили, де і коли курсуватимуть автобуси. Заступник міського голови Демчик ці реформи проводив, але в нього вони не вийшли. Не вийшли чому? Тому що треба було обстеження зробити і пасажиропотоку, вивчити його. Ми перейшли на Котовського, поїздили, але з цього нічого не вийшло, так як не було рентабельності, люди не були ознайомлені в засобах масової інформації. І тому цей процес закінчився провально. Починаючи роботу над цим сюжетом, ми вирушили до Вінниці. Транспортна реформа, впроваджена Володимиром Гройсманом, там відбулася на початку 2012 року. Місто повністю змінило концепцію руху громадського транспорту з центральних вулиць, де працює електротранспорт, прибрали приватні маршрутки. Натомість збільшили кількість тролейбусів і трамваїв, запустили комунальні автобуси, а ще впровадили нічні маршрутки, які курсують центральними вулицями з 20-хвилинним інтервалом. Але реформі передувала інформаційна кампанія. Якщо не помиляюсь, це 29 грудня було рішення про затвердження нової маршрутної мережі. Це чітко після того було виготовлено більше 100 тисяч одиниць брошур, які були роздані практично в кожну скриньку вінничанина. Це було розміщено і в транспортних засобах, на кожній зупинці трамвая, тролейбуса і автобуса. У нас на кожній зупинці висіли отакі схеми, які були передбачено номера маршрутів, звідки відправляється, куди, зупинки. Тобто це було все розроблено на такому серйозному рівні, так що коли після затвердження нової схеми, через 2 місяці було відкриття вже з нової системи, практично від людей не було зауважень, що хто-то не орієнтувався, як буде проходити маршрут. Розв'язана робота дуже була серйозна. На першому етапі, що сказати, кожен день, як мінімум 2 рази на добу, наради по впровадженні даної системи, як вона працює, які є наслідки, які є зауваження, кожен день було як мінімум 2 наради міського голови, тобто людей, які відповідальні за цю систему. Не всі вінничани сприйняли реформу з оптимізмом, але результатом задоволені. Вінницька журналістка Ганна Гарашчук каже, особливу різницю відчуваєш, приїжджаючи в інші міста. В принципі, люди тоді перший день вони дуже-дуже були незадоволені і всі говорили, ось ця реформа, нічого вона доброго нам не дасть. Але інша була сторона, деякі люди говорили, що нам, напевне, варто потерпіти трохи, щоб налагодити цю систему, тому що маршрутки у нас не є зовсім безпечними. Житомир – це Вінниця 10 років тому приблизно, тому що там їздять маршрутки на випередки, на зупинках незрозуміло, хто де зупиняється, тролейбуси, вони трошки, так, скажімо, м'яко пошарпані, в тролейбусі їде 3 пасажири пенсійного віку, остальні люди десь, напевно, в маршрутках їдуть, але ці маршрутки, вони рухаються хаотично по місту. І навіть коли я їхала по Житомиру в таксі, то
маршрутчики якось вас умудряються підрізати таксистів. З 23 лютого 2012 року за роботу громадського транспорту у місті відповідає Вінницька транспортна компанія. Вона визначає графіки руху для приватних маршруток, а ще контролює, чи дотримуються вони умов договорів. На першому етапі я скажу, як воно було. На першому етапі це було ми фахівців підприємства або інженерно-технічних працівників, які стояли веєром або по кожному кінцевому пункту, які стояли і чітко моніторили систему, як працює маршрутне таксі. Якщо ви подивитесь на цих схемах, там передбачено, інтервал має бути 7 хвилин. От 7 хвилин ми його моніторили. Якщо нема 7 хвилин, значить ми працювали над тим, щоб він був. Тобто нас, і цей механізм, він далі працює, в деякій мірі совершенствується. У нас маршрутна мережа працює в тестовому режимі. Кожні 3 місяці, відповідно до відповідних критеріїв, ми можемо на наступні 3 місяці вже не заключати з тим перевізником договори. У нас є критерії по порушенням, є критерії по заохоченню перевізників. До грубих порушень віднесені – це порушення правил дорожнього руху. Далі у нас є інші порушення – це перевезення стоячих пасажирів. Ви знаєте, що у нас запроваджена форма у водіїв і кондукторів. Якщо 3 і більше порушень про відсутність формального одягу, які фіксуються, ми теж з ними на наступний тестовий етап не заключаємо з тими перевізниками договірних умов. У Житомирі конкурс на визначення перевізників на 11 міських автобусних маршрутах провели у червні. Переможцям продовжили договори на 5 років. Дмитро Ткачук, один із членів конкурсної комісії з визначення перевізників, вважає, із контролем якості перевезень у місті серйозні проблеми. Дмитро координував роботу лінії контролю якості пасажирських перевезень, запроваджену Демальянсом. Впродовж 3 місяців активісти збирали від житомирян скарги на перевізників та передавали до міської ради. Абсолютно на всі відповіді ми мали, на всі ці звернення, які надсилалися від людей, ми мали відповіді про те, що там з перевізником проведена робота, йому зателефонували, йому роз'яснили, проведена нарада, зібрали, додатково акцентували і в такому стилі. Тобто жодної там догани, жодного акту про порушення, нічого не було, жодного договору в результаті не було розірвано. Тобто лише така превентивна робота, усні якісь зауваження, на цьому покарання і ті обіцяні важелі впливу закінчувалися з боку міської влади. Поскаржитись на якість роботи громадського транспорту житомиряни можуть, подзвонивши на гарячу лінію управління транспорту або у міський інформаційний центр. Євгеній Демчик підтверджує, що з початку року з жодним житомирським перевізником не розривали договори через скарги пасажирів. Але переконує, рух громадського транспорту фіксується відеокамерами на зупинках. А ще показує, як за допомогою GPS-трекерів в режимі онлайн можна контролювати, чи дотримується перевізник графіків. Відкриваємо автобусний маршрут. Один, наприклад. І у нас по карті видно транспортні средства маршруту номер 1. Скільки їх? Да. 4 чи 3? Ні. Смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ні, завтра ж не по маршруту він іде. Здесь, скоріше всього, треба смотреть, да. Зараз в такій ситуації, як ви можете відреагувати? У кожного маршрута є паспорт маршрута. І організатор прописывают режим работы и прописывают графики работы. Время обедов, время перерывов и все остальное. Здесь, чтобы получить полную информацию, нам нужно с вами взять маршрут, взять паспорт маршрута и проследить это. То есть, это чуть-чуть больше займет работы. Після спроби реформувати рух транспорту на вулиці Київській, міська влада більше не повторила спробу розділити тролейбусні та автобусні маршрути. Коли житомиряни нарешті відчують зміни, не повідомляють. Скажемо так, этот проект, наверное, останется в планах на 2016 год. Мы о нем говорили в депутатских комиссиях. Общая сумма реорганизации этих двух улиц предусматривала около 30 миллионов гривен. Это создание одностороннего движения улицы Киевской, с тем, что мы выводим, делая пешеходные улицы, предусмотрев там велосипедные дорожки. Это снижение всех перекрестков для малоподвижных групп населения. Это светофорные объекты. Центр должен быть экологически чистым, поэтому мы видели его, разгрузив, скажем так, на улицу Киевскую, улицу Котовского и улицу Бориса Тена, и Бердичевскую точно так же на 1 мая. Этот проект остается проектом на 2016 год, потому что нужно предусматривать финансирование, но це те, що сьогодні необхідно для міста. 30 листопада Євгенія Демчика, який займався транспортними питаннями, звільнили з посади заступника міського голови. На це місце прийшов Дмитро Ткачук. Це було нелегке час. З однієї сторони,
так и в городе много проблем, связанных и с транспортом, с торговлей, которые мы пытались решить. К сожалению, значительное время моей работы пришелся на подготовку к выборам. Поэтому кроме профильных функций пришлось заниматься коммунальным хозяйством, житловым, архитектурой и другими вопросами. Не хватало времени на решение проблем транспорта. Знайти час на вирішення транспортних проблем обіцяє новопризначений заступник мера. Я можу, зокрема, чітко сказати, що сьогодні якби, пріоритет має бути якби, у того ж самого ТТУ, як комунального транспорту, тому що якби, лише він є сьогодні контрольованим з боку органу місцевого самоврядування. У мене є кардинальне бачення зміни взагалі транспортної мережі. Дмитро Ткачук вважає, з транспортною реформою у Житомирі не можна зволікати. Презентувати її він обіцяє на початку наступного року, коли пройде спеціальну перевірку і приступить до виконання обов'язків.